Федерала гірникспорту «Інгулець» у селі Володимирівка, що розташоване на перетині Кіровоградської і Дніпропетровської областей. Гравці обох команд проходять тренувальні збори у зимовому міжсезонні. Щодо матчу, відкрити рахунок могли господарі та свої моменти не реалізували. Гірникспорт довів до кінця першу атаку. На 15-й хвилині чітким ударом завершив Юрій Батюшин – 0-1. Згодом він же подвоїв рахунок. Після штрафного відправив м'яча у верхній кут воріт «Інгульця» – 2-0. Посмотрели на вратаря, потеряв позицію немного і вирішив пробити. Уже забивав жемчужиною похожий гол. Попав – здорово. Таким чином Юрій Батюшин вийшов у лідери нападників контрольних поєдинків гірника «Спорт». Звісно, прибуває впевненості, але треба, головне, забивати в чемпіонаті. Зараз, головне, фізично правильно підготуватися, не отримати травми. Ближче до перерви «Інгулець» відіграв м'яч. Після спроби оборонця гірників зробити положення поза грою, нападник Мішуренко вийшов сам на сам та переграв воротаря Поштаренка. 1-2. У другому таймі тренери обох команд змінили склади. Господарі більше атакували, а найбільше – темношкірі гравці. Вони створили другий гол своєї команди на 71-й хвилині. Камерунець Елла віддав на партнера, і той заштовхнув м'яч у ворота гірникам – 2-2. Якщо керівництво «Інгульця» запропонує трудову угоду автору голу, то згодом ми дізнаємося його прізвище. Поки що він потенційний новачок. Состав міняємо все время. Ви ведь ищем оптимальный вариант. Почему? Потому что много новеньких, разные сочетания. Понятно, что не могут они сразу выполнять все требования, которые есть. Но стараются, это самое главное. Есть и молодых проверяем ребят, подключаем постепенно, и новички приехали. Поэтому в целом, я думаю, получилась хорошая боевая игра. Після нічиєї команди із Полтавщини і Кіровоградщини продовжують підготовку до офіційних ігор, що стартують за півтора місяці. Нагадаємо, підопічні Сергія Пучкова в останніх контрольних матчах здобули 2 перемоги та 3 нічиї. Другий тренувальний збір гірника «Спорт» триватиме до 8 лютого. Дмитро Булига, Юлія Логвиненко, спеціально для полтавських телевізійних новин.